Всім привіт! Продовжуємо ремонт нашого апарата. В цьому відео буде об'єднано відео по, грубо кажучи, одній темі нашої роботи і за декілька днів. Тому що якби випускати теж кожного дня, ну це не дуже є правильно. Значить, ну що, ми взялися ми до роботи, дозбирали решетний стан, все в порядку, крутиться від руки, нічого ніде не водить, ну тобто повинно бути все добре. Продовжуємо свою роботу, як і казав я в минулому відео, посилання в верхній частині екрана і в описі також з списком відтворення всіх відосів по нашому комбайну. Почали змащення оцих всіх роликів, шариків, натяжників, підтяжників і всього іншого. Тут же робота пройдена, де ми проходимо зараз з вами. Зроблена, точніше, зроблена, а не пройдена. Понизу тут оці всі, оцей шків приводу вітрів, виходить, це він конпривод, звідсіля йде на ту сторону, на привод вітрів. Вітри, підшипники помазані, ну тобто тут все отак понизу, оці натяжнички, все помазане. До сюди. Тут ще ми нічого не робили, зняли елеватор зерновий повністю, щоб був доступ хороший до цих всіх шківів, рівнів і всього іншого. Чого? Ну, вчора це було, сьогодні і так знову приморосив дощик, що є добре. Що ми тут побачили? Значить, що у нас тут виходить? Під заміну ось ця шестерня, оця зараз я вилізу, покажу вам. Чого під заміну? Я думаю, ви побачите самі. По-перше, вона гостра, по-друге, вже бачите, виїдає ями. Навіть не рівно, не по центру, ну, тобто їй капець, вона буде жрати цеп. Це, виходить, зірочка приводу зернового шнека. Ну, виходить, тут через редуктор, через вал і переходить сюди на привід зернового шнека цього. Ну, я думаю, не помиляюсь, не наче і так називається. Ось, що у нас тут з бункера теж витягли цю вставочку, зараз я її покажу трошки пізніше. У бункері у нас ось такі справи робляться через цю щілину, я думаю, покажу вам її. Ну, є місця і ржі, ну, це все ми виправимо, в принципі, це не є великою проблемою. А так більш-менш нормально. Ну, правда, ця обшива ще обірвана, ну, то нічого, виправимо теж. Ось, що значить, тут місцево ми підварили, де було потрібно, тут лопнуло, там серединки підсилили. І загрунтував я місцево, для того, щоб ми будемо ставити його на місце, цей же шнек, раніше покраски. І тут же ж це місце залишиться і буде хворіти потім, якщо його зараз нічого б не зробили. А так нормально, загрунтовано буде і буде все чики-піки. Значить, також тут, як знімали це все діло, ми скріпленням знімали натяжники і теж грунтували там зсередини, бо два флянця от, один до одного і теж було больне місце, тобто ми це діло виправили зразу, можна сказати. Так, тут є, тут сказав, значить, ось ми цей шнек вчора погрунтували, будемо вставляти його назад грунтованим, а фарбувати вже, ну, як збереться. Такий вигляд у нього став поясковіший, звісно, блискучий, поприємніше, коротше кажучи, стало такий. Водичка, дощик, так, тихо, не впади. Значить, що у нас по цій схемі? Розібрали ми, Юрко, точніше, поки я там фарбував все, розібрав редуктор оцей кутовий, який стоїть на шнекі на цьому. Ну, сальники треба замінити і замінити. По-моєму, НКО 2 підшипника, там 200. Ну, коротше кажучи, потім скажу вам, якщо буде цікаво. Ну, два штучки. Оце, по-моєму, вони як на валу стоять, оце їх треба і замінити. Так, все нормально. Смазка була тут звичайний солідол або літол, ну, чи як його там правильно назвати. Ну, щось таке. Ну, темне було з пилом. Ну, я думаю, ми заколотимо щось подібне сюди. Також отут був підшипник замінений, це на шнекові цьому, сам який виходить в бункер, бо шатався добряче. Зараз вже
все чітко. Значить, по елеватору що у нас виходить? Ага, ось ж цей же вал, який я вам казав, ось на та шестерня передає, чи, ну, натяжник стоїть на оцю крутний момент, і потім же через вал передається на ципок і передається на цей шнек зерновий, коротше кажучи, обертальник. Ось, елеватор, коротше, ми переіначили свої всі ці плани. Елеватор будемо фарбувати в один колір з комбайном, бо він під люка важкий такий. Ну, вибачаюсь, важче, ніж на Ниві. Тому той важкенько буде окремо, там білим, бог з ним, буде одним кольором з комбайном. Так, що у нас? А тут по шестерні, не наче ось. Якщо для прикладу. А, ну ось, ось ще нормальна шестерня. От ми рахуємо, що це ще нормальна шестерня, тому що напрацювання, ну, вона не така гостра і рівненькі оці ямочки. Тобто жрати ці ципки не так воно буде, як ота поламана. Ну, та, що вже випрацювала свій ресурс. Так що так, от все. На цьому робимо паузу, об'єднаю за декілька днів інформацію, як і казав раніше, і будемо продовжувати далі. Гровекс – комфортний магазин «Аграрія». Отже, друга частина відео по нашому ремонту. Є що розповісти, що, власне кажучи, зараз і зроблю. Значить, зібрали назад всі оці конприводи, точніше шківи конприводів, помазали підшипники на барабані, на оцьому конприводі, де бітер стоїть, отут на вигрузний оцей, все перемазано, все перещупане абсолютно. Редуктор зроблений, почищений, перемитий, ну, бачили ви його ще в першій частині. Вставили цей шничок сюди в бункер. Ну, виглядає навіть ґрунтованим, як і казав, набагато яскравіше і красивіше. Поставили всі шківи на місце, ремені. Ну, в натяжку ще не робили так прямо робочу. Так, більш-менш. Все на місце, все стало. Запчастин, як на диво, зайвих не залишилося. Хоча дивно, звісно, повинно було парочку-троєчку болтів залишитися і гаєчок. Тепер докладніше. Значить, зараз кришечку візьму в руку з об'єктиву. Значить, що у нас тут? Ну, в принципі, нічого неочікувано не було, неочікуваного, окрім декількох речей. Значить, оцей ролик натяжний, що зараз бачите на своїх екранах, внутрішній підшипник там відкритий був, розвалився, і вже і кульки в одну сторону поскачувалися, тобто йому б гаплик був, ну, 100%. І дякуючи тому, що ми передивляємося абсолютно всі вузли, все тепер буде з ним добре. Значить, хлопці, слово течоводи і не тільки. Ремонт, значить, цієї шестерні. Почав дзвонити ж по запчастинах. Типу, оригінальна Вася Слющий. 700 гривень всього. Отака, якби, типу, оригінальна шестерня коштує 700 гривень на Славутич. Мелітополь нас рятує. Ця шестерня з Мелітополя коштує 149 гривень. Вона трішечки коротше, прийшлось, ну там 5 мм, 6 прийшлось підложити там отакі. Зараз покажу. Дві гаєчки, бо вона трошки коротша за стару. Все, на цьому всі наші переробки закінчилися. Ну, тут все нормально, все по-заводському, підшипники ніяких проблем. Так що отак от, пацани, ось оце вам і нагон ціни. 700 гривень оригінал Вася і 149 чи 150, щось таке воно було, Мелітополь Вася. Ну, на 700 гривень мелітопольських можна накупити ящик, як ви зрозуміли. Тепер тут же шексес з цією шестернею приводною, виходить, в зерновому елеваторі. Значить, ну, наробіток у неї, ось дивіться, який вже почало виїдати прямо транспортером, ось вже втулку почало виїдати, і вона вже стала квадратною, де от транспортер дотикався до втулки, почало вижирати. Отака шестерня, оригінал, давай, сводься швидше. Оригінал на Славутич, 500 гривень, Вася. Ось о. Поставили, абсолютно нічого не робили, тільки встановити, зняти стару, поставити нову. Скільки? 89, да? 89 гривень, Вася, з Дона.
Ну, Дон, Єнісей, там щось таке ще. Ну, з Дона. Не з Донора, а з Дона. Отаке діло. 7 зубів, все однакове. Вал, товщина, все ідентичне. Значить, що ми сьогодні? Ну, продовжуємо, якби, на цій стороні вже робити всі маніпуляції. Ну, точніше, я ходжу, знімаю. А Юрко продовжує. Ну, нічого, то таке, хто нашолчився. Значить, ну, всі оці шарики, ролики, оцей конпривод вже зняли, ну, тільки що поставили. Натяжний оцей Юра зробив, оцей зробив теж. Зараз він, що ти, ящик будемо знімати, так? Ну, добре. Ну, так, акумуляторний ящик будемо знімати вже за кадром. Ну, це таке діло, тут нема нічого такого надзвичайного. Тут я зняв, виходить, шестеренки ці, що йдуть на привід, ну, з бітера на привід барабана, на соняшник, на кукурудзу, те, що стояло, зняв. І відкрив вам, ну, чисто показати, яка загальна картина, що тут робиться в цих бітерах, в цих підшипниках, за кадром, що ми, тобто, бачили, що тут робиться. Значить, така картинка тут робиться з брудом, перемішаний солідол. Ну, тобто, хлопці мазали, але бруду вистачає, ну, з головою. Значить, що ми взагалі робимо взагалі? Вимиваємо соляркою до чиста, забиваємо новий цей CEATIM наш, який ми купили, і закриваємо це все діло. Але до того ж міняємо і сальники отут. Це вже старий стоїть, новий ставимо теж, бо жирок вже почав виходити з цієї сторони. Зараз я трошки віддалю, попробую показати. Я думаю, видно буде. Ну ось, солідол тут почав з цієї сторони виходити, тобто сальник у нас вже нахитнувся. І щоб, в нас же ж якби капіталочка, треба поміняти. Сальники по чому? По 50 вроді, ні? Ну, ладно, неважливо. Розмір не наче, ну, не то, що не наче, всі розміри, оцей конпривод, да? Барабан, виходить, одинакові всі три, і цей, виходить, оцей же третій, теж одинакові підшипники, одинакові сальники, не наче, як на Ніві на барабані, отаке, щось схоже на те, точно я не пам'ятаю. Бо, ну, не записував, як то кажуть. Так, у нас тут оце всередині ось таке діло. Ну, 50 на 50, можна сказати, я ж кажу, з брудом, таке чорне, страшне, абразив, коротше кажучи, тут ось щось, підождіть. А, це з сальника, дивись, Юр, диви прикол, ну з сальника, це, пружинка. Да, пружинку обрізало, да, це перший раз таке, зазвичай, в тих кришках, що ми дивились на тій стороні, пружинки стояли всі на місці, бачите, який, а я думаю, що воно стирчить. Так що так от, далі у нас по темі, значить, батько поїхав за новими бічами, вже прийшли на нову пошту, будемо, ну, це вже тема для іншого відоса, буде посилання під даним відео наступне. Що у нас по плану? Отож, наклонку відкинуть, подивитися, що там з підшипниками в наклонці. Шнек відкинуть, під'їхати під тальку, відкинуть його теж, дивитися, що там всередині, що там мазати, що там міняти, що там як там. Ось. Ну і, в принципі, оце по плану і далі. Тобто технічну частину ще далі продовжуємо разом з вами, робимо звітність таку на пам'ять, для цікавості і все інше. Так що так, от дякую за перегляд, будемо продовжувати роботу і зустрінемося вже в нових темах даного апарата.